питання мови протягом української історії завжди було одним з ключових для нації. Ще Хайдеггер сказав про те, що мова – це дім буття. Коли нас намагався захопити російський світ, ми могли протиставити йому тільки свій, український світ, який ми повинні плекати, розвивати і будувати. Тому для мене закон про українську мову – це не питання техніки, не питання навчання, не питання навіть екзаменів для чиновників і не питання політичних та маленьких вузькополітичних дискусій. Закон про українську мову – це цивілізаційний бар'єр, який зробить український світ ще більшим і дозволить нам ще ефективніше протистояти експансії російського світу в Україну. Голосуй за закон про мову.